Переселенці, які приїхали в Шумську громаду, житимуть на території дитячого оздоровчого закладу. Тут є 19 дерев'яних будиночків, у яких поселять більше сотні осіб, каже директор оздоровчого закладу Леонід Ніколюк. Чоловік показує одне з помешкань. Прошу, заходьте. Ось так виглядає наші будиночки. Вони типові, всі одинакові. Будуть ще ліжка, будуть шафки для одягу, столик, 6 крісел. В санузлі в нас є водонагрівач, гідробокс, умивальник. До кожного будиночка провели електрику та воду, а також зробили каналізацію, розповідає Леонід Ніколюк. Називається фальшбрус зовні. Всередині там обшито терсоплита, яка відповідно покрита там лаками і красками. Оздоблення. А всередині там мінеральна вата, вони утеплені. На території табору є їдальня та кухня, де мешканці зможуть готувати їжу. Тут завершують ремонт, а згодом встановлять кухонне обладнання, яке закупили за програмою «Добре», каже Леонід Ніколюк. Тут є дві електроплити, тут є марміт, це, скажімо так, пристрій для підігрівання їжі приготовленої, і навпаки є холодильний прилавок, де салати і інші речі можна зберігати в холодному вигляді. А крім того, в нас ще є 7 таких спеціальних стелажів на колесах, це для посуди, щоб можна було посуду перевозити зручно по залу і для просушки, і для миття, і так далі. Також за програмою придбали 2 холодильники, 5 пральних машинок і 5 сушарок. Купили і генератор. Бензиновий електрогенератор. 15-кіловатний. Це на випадок, якби були серйозні пошкодження електроліній. Площа табору майже 2 гектари. Неподалік також є озеро. Леонід Ніколюк розповідає, почали робити реконструкцію табору в 2018 році. Рік перед тим подали проєкти і отримали гроші за програмою «Добре». Це майже 3 мільйони гривень. Ось такий вигляд будиночки мали до реконструкції. Голова Шумської громади Вадим Боярський каже, також долучилися до фінансування проєкту. З бюджету громади виділили 500 000 гривень. Їх використають на облаштування харчоблоку. Вадим Боярський розповідає, у громаді є більше 2000 переселенців. Серед в них є 9 сімей, які зголосилися переїхати на територію табору. Табір «Дивись світ», він розміщений приблизно 15 кілометрів від Шумська. Там близько є навчальний заклад, хороша школа, яка має шкільний автобус. Крім того, є магазини. Тобто це практично в самому селі. Дорога середня, скажімо, там. Але хочу сказати, що там, перше, безпечно. Заселити людей на території табору планують наприкінці червня. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.